друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 210 літаків пролетіло над Кримським мостом в сторону Краснодара після вибухів Криму. Так звані ВКС РФ почали термінове перебазування літаків з авіаційних баз в окупованому Криму після серії вибухів, які накрили півострів та зачепили авіабазу Саки та Гвардійське. За повідомленням телеграм-каналів «Партизан», росіяни перекинули винищувачі та фронтові бомбардувальники на аеродроми на Кубані. Зокрема, з аеродрому Бельбек, який ще не потрапив під удари, відмічено переліт 3 Су-35 23-й винищувальний авіаполк та 3 Су-34 559-й бомбардувальний авіаполк на авіабазу поблизу населеного пункту Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї. Ще 5 Су-27 або Су-30СМ, які входять до складу Кримського 38-го винищувального авіаційного полку, перебазувалися у Кримськ. Ще 2 Міг-31 перелетіли до Кущевська, а 1 Міг-31 аж у Геленджик. За цим же повідомленням Горміністерства оборони України, під час перельоту на одному з цих винищувачів на борту сталася пожежа, ймовірно, головної силової установки та навігаційного обладнання. Авіабаза Качана, які базувалися вертольоти 318-го окремого змішаного авіаційного полку, розосередилися, здійснивши переліт по 3 машини К-27 на аеродром Херсонес на південь від Севастополя та на майданчик у самому місті. А ось одразу 8 неназваних гелікоптерів улетіли до Краснодару, що фактично унеможливлює їх використання через малий бойовий радіус дії вертольотів. Також цікаво, що за 5 днів перед ударом по авіабазі Гвардійська, який відбувся 13 серпня, там сконцентрувалися додатково 5 літаків Су-27 або Су-30 зі складу 38-го винищувального авіаційного полку «Бельбек» та 5 Су-34 зі складу 559-го бомбардувального авіаційного полку, населений пункт Морозовськ, Ростовська область, але про виліт будь-якої авіації з авіабази Гвардійська Горміністерство оборони України не повідомляє. Водночас перебазування авіації ворога на аеродроми, які знаходяться на двічі більшій дальності від лінії фронту, це доволі позитивна новина. По-перше, збільшується час, який рашистам необхідно для завдання ударів та швидкість реакції для виконання оперативних завдань. По-друге, збільшується кількість годин у повітрі, що призводить до стрімкішого зменшення ресурсу. По-третє, літак повинен брати більше палива, що зменшує бойове навантаження. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!